Субота, 1 вересня. На ювілейну зустріч прибувають президент Української Народної Республіки в екзилі доктор Степан Ветвицький та генерал Олександр Загроцький. При головній брамі почесних гостей вітають голова головної пластової булави сеньор керівництва Осип Бойчук, голова краєвої пластової старшини сеньор Ольга Кузьмович та командант зустрічі сеньор Юрій Ференцевич. Української Народної Республіки від'їжджає з головної площі. Неділя, 2 вересня. Православну літургію відправляє голова Української Православної Церкви в Сполучених Штатах Америки преосвященний архієпископ Мстислав. Отець Богдан Смик говорить про цілі пласту. Пластун є вірний Богові. Це наша найвища ціль і це наша найвища цінність. Її признаємо першою перед усім іншими обов'язками і провадимо життя після засад Христової науки. Українські пластуни кріпко держаться Христової віри і обряду своїх предків.
Ми вступаємо у друге півсторіччя нашої пластової праці, повні надій і переконання на Божу поміч, повні надій і певності, що наші цілі є святі, що наші напрямні є правильні, що ми у мандрівці до великої мети ідемо Христовою дорогою. От нами Бог, нами віра і сила, я вірю, перед нами у сонці весь шлях. Ювілейна виставка, організована сеньоркою Лесею Храпливою та сеньором Леонідом Бачинським, включає рідкісні експонати з півстолітньої історії пласту, як однострої, поштові марки та різні видання. Мандрівка від Карпат до Апалачів у пам'яткових фотографіях. Ділянку преси реферує курінь сіроманці. Правністю прес-квартира спричиняється до успіху ювілейної зустрічі. Успіху не тільки морального. Спеціальна радіовисильна і телефонна мережа діє справно завдяки куреневі «Лісові чорти» і його невтомній службі порядку. На головній площі проходить показ пластових вмілостей. Настав час довести корисність пластової палиці. Ми вже не діти емігрантів чи паросток чужих міст. Ми Аннички, Настуні, Оксани, Марусі. Ми з Київщини, Полтавщини, Волині, Гуцульщини. Словом, ми з України. Гей, друже і подруго, руку подай, веселий танок заведімо. І радощі наші та юності май з собою у мандрі берімо. А ми його пісня не знайдем, не знайдем, а вода вода не їм, а вода води вому, і знайдем, і знайдем.
За хореографією сеньорки Ольги Качмарської, типові для українського фольклору, хороводи дівчат. Ой, доброва зіля копає, копає, а сам не знає, якоє, якоє. Світися, рідна ватро, злиньте іскри аж до хмар, бо сьогодні нас багато мерехтить зіниця в жар, золотий жар півстоліття. Понеділок ранком декому пощастило побачити щось дуже незвичайне. Із темного чагарника на денне світло з'явились запірені лісові чорти. Прапор червоно-чорний – це наше все добро. Червоне – це кохання, а чорне – пекла дно. Усі дівчата знають пекельні харбіці, забути їх не можуть, чорті милі. Нарада персоналу фото-кінохроніки під проводом сеньора Михайла Пижанського. Є ще порох у порохівницях, до кінця зустрічі не забракне фільму. Маршалок поведе нас, та має гордостях. Устипимо 100 000 у грудні сатані. Люди перові решту, чорти мілі сові. Ей-го, ей-га, чорти мілі сові. Ей-гей!
Доктор Кіндрат із Рачестеру погоджується допомогти у фільмуванні закриття нашої ювілейної зустрічі. Сонце золоте. Його літак недалеко від пластової оселі. Стартує мотор. Ще мить, і пілот готовий летіти. Треба поспішати. Пластові сотні уже досягли головної площі. На середині площі стоїть лава переможців спортивних змагань. А для першунів блищать нагороди. Для 4-го куреня імені Лесі Українки, для 13-го куреня імені Тараса Чупринки, для 18-го куреня старших пластунок Шостокрилі і для 25-го куреня старших пластунів Чорноморці. Із бездонної синяви випливає літак. У ньому око кінокамери розглядає віддаль на 1000 стіп від землі. Повільно, нерадо сходять прапори із щоглів. Останнє видання прес-квартири «Прощальні літучки». Ювілейну зустріч закрито. Виконуємо ж другу частину її гасла. Живім для майбутнього. Ростімо, розвиваймо і гартуймо фізичні і духовні сили. Ставаймо будівничими нового життя і дальших сторінок історії. Люди, часи міняються постійно. Минають роки, кінчаються зустрічі. Але є щось тривале, яке кличе, щоб його плекати. Це пластова вірність Україні. Сьогодні боротьба з противником вже інша, ніж колись, і зброєю пластунів стала правда та добрий приклад. Скавти інших націй вже знають нас, та чи визнає нас широкий світ? Доведім вірність батьківщині, ставаймо в обороні її культури і прав. Хіба ж не честь бути послом української правди у світі? Я летом крил скоба під хмари полину і бистро розгляну всю землю мою. Ми
промиллю тернисті шляхи України, до щастя вітчизну мою поведу.